Окей, так. Всім привіт. Мене звати Тарас Матефір. І сьогодні я буду розказувати про таку тему, як можна протестувати свій JavaScript код, клієнтський код, по суті, який виконується на стороні клієнта, покрити його тестами і бути впевненим, що він поводиться в майбутньому так, як ми хочемо, і не дуже то. Нічого не зламається з очікуваної нашої поведінки. Отже, про що ми загалом сьогодні поговоримо? Спочатку розкажу трошки дуже на високому рівні про behavior-driven development, тобто кілька слів, тому що цей фреймворк Jasmine якраз розроблявся з думкою про BDD. Потім маленький вступ про сам Jasmine Framework, і типу, що це таке, звідки він є. Його налаштуємо, спробуємо зорганізувати, подивимось на способи організації наших тестів, на їхнє написання, як їх запускати, по суті, кілька способів розглянемо. Потім поговоримо на тему, чи важливо тестувати, чи потрібно взагалі тестувати, і якщо так, то. Як це робити саме DOM залежний код, тобто якщо у нас скрипт робить операції з DOM. Також глянемо на асинхронні тести, тобто на код, який виконується з колбеками, або, наприклад, якісь сервіси, Ajax-коли і так далі, як протестувати таке. Також розглянемо mocking в JavaScript, саме з точки зору Jasmine і Spice або Spy, як ми це називаємо, найчастіше в Jasmine. І на кінці буде маленький приклад, щоправда, без практичної, тільки з скріншотами і кількома інструкціями, як саме це можна результати тестів зінтегрувати в TeamCity і показати їх саме там. Отже, сам behavior-driven development у нас розуміє те, що це є як обгортка test-driven development. І він доповнює його, додаючи свої частини. Основне, що можна сказати про BDD, це те, що він така одна з ключових його особливостей, це те, що він специфічний до мови. Тобто, якщо хтось має бекграунд на якийсь C-Sharp чи Java тест, де ми пишемо деколи, використовуючи різні фреймворки, там assert are equal, count 5, наприклад, і воно таким чином в behavior-driven development повинно було б виглядати трошки іншим чином. Тобто, що наш count should be 5. Це як для прикладу суто. Тобто є намагання, потрібно старатись так, щоб мова була більш зрозуміла, і вона була зрозуміла з точки зору клієнта нашої аплікації, а не з технічної точки зору, як наших інженерів-імплементаторів. От. Також ще такий важливий момент, що тести в behavior-driven development називають спеками, тобто від слова specification. І вони. Тобто ми їх будемо надалі називати спеками, теж буде пересікатися з тестами. Отже, про сам наш Jasmine. Це JavaScript Testing Framework, він open source. І він доступний на GitHub, є сорси, можна скачати стабільні останні версії, нестабільні. Які його особливості? Це те, що він не потребує інших JavaScript фреймворків, не потребує дому для того, щоб ранитись. Ну, тобто, як за замовченням, тобто можна без цього обійтись насправді. І дуже, в принципі, в нього, оскільки те, що я сказав про behavior-driven
development, в нього дуже очевидний синтаксис, з яким, читаючи тести, можна, в принципі, зрозуміти специфікацію нашої аплікації. Тобто його певні переваги над іншими фреймворками. З іншими фреймворками я не працював, тому хіба що так тільки поверхнево дивився їхні особливості. Тобто в порівнянні з Qunit є різні асершени, тобто чи наші матчери, як ми їх називаємо в Jasmine, можливість просто написати свій власний матчер. А також має Jasmine відразу out of the box має підтримку Mockery і Spy. Ну і Моча, в принципі, має залежність від Node.js, тобто воно потребує її, щоб її використовувати. Тому переходимо далі до, власне, того, як ми можемо налаштувати наш Jasmine. Загалом, за цим лінком ми можемо його завантажити. Я тут зразу покажу, це буде, в принципі, цікаво глянути, як саме виглядає ось цей zip-файл, який ми завантажуємо за нашою адресою. Це, по суті, є наш стендалон, це остання версія. Що він з себе включає, це буде цікаво побачити. Тут, в принципі, багато немає. Отже, перша штука – це сам source код нашого тестінг-фреймворка. Тобто він включає цей код і там кілька CSS стилів, які необхідні для самого спекранера нашого, тобто цього, який ранить сторінки. І тут ще також зразу є два такі, не два, ну, типу, по суті, два об'єкти, для яких є написані теж тести. Це як приклад, який в дуже простому форматі, якими можна користуватись як референсом. Отже, давайте спочатку. Щоб мати можливість їх відкрити. Як ми бачимо, тут є цей наш Player Spec, тобто тут набір тестів, які покривають Player.js. Player.js у нас знаходиться в папці Source, і тут теж є Song. Тобто оцей код цих двох класів тут є покритий. Також тут знаходиться SpecRunner. Це теж такий початковий момент, від якого можна відштовхуватись. Він тут, це дуже простий HTML-документ, в якому референсуються всі необхідні скрипти, які нам потрібні для того, щоб заранити наші тести. Тобто, прямо з зіпника, який ми завантажили, ми маємо можливість вже подивитися якісь результати тестів. От я його запустив, воно відображається в нас на сторінці. Як бачимо, це просто HTML, який ми тільки що дивились, і він запускає там різні тести. І так як я згадував, назви тут в такому BDD стилі, тобто Player should be able to play a song. Тобто також можна групувати більш детально у вигляді дерева. Ну і по суті, це все з того, що я хотів показати про сам зібник. Для того, щоб почати працювати, нам потрібно відповідно це розгорнути і почати цим користуватись. Тобто, насправді старт з Jasmine є дуже швидкий і не потребує багато часу. Тут я зараз покажу маленький приклад того, як я собі тільки для демо цілей організував
Visual Studio. Тобто в мене є веб-сайт, в якому є певний набір сторінок. Цей веб-сайт дуже простий. Можемо його запустити. Ось така маленька сторінка. І про саму структуру, тому що ми говоримо про те, як засетапити. Саме в цю структуру я теж інтегрував цей zip-файл, з яким ми тільки що ознайомлювалися. І в цій структурі ми побачимо, як можна, в принципі, це зробити. Тобто в нашому веб-сайті до скриптів, тобто це є продакшн веб-сайт, де знаходиться весь продакшн код. Є скрипти нашого Player і Song, ну і ще інші, про які ми поговоримо згодом, які були в нашому Jasmine Standalone. Так, зіпнику, який ми завантажили. А самі тести ми виносимо собі, наприклад, в окремий проект. Тут додаємо референс на всі сорси нашого Jasmine Testing Framework, які використовуються саме в наших тестах. Тут, власне, групувати можна, власне, як забажається, по модулях і так далі. Це ще буде один слайд про це, коротенький. Отже, і також, як ми бачимо, тут теж є цей спекраний HTML-файлик, який, по суті, референси Jasmine і також ці наші два файлики. Найпростіший спосіб, ну, тобто ми можемо зараз запустити цей спекранер через браузер таким самим чином. Про інші способи, як запускати тести, ми ще трошки згодом поговоримо. Це, в принципі, такий загалом, як сетап з точки зору початку виглядає. Тепер стосовно, як можна організовувати тести. По суті, якщо є бекграунд з якимись іншими тестами на C-Sharp, Java чи чомусь іншому, багато хто думає знайомий, що можна просто розділяти їх по модулях. Тут тільки принцип, як ми хочемо їх групувати з точки зору спекранер HTML файлу. Тобто, чи мати для кожного модуля свій спекранер, чи мати один для всього. Це вже теж залежить, скільки тест-проєктів ми собі створимо, тобто, щоб тримати common sense в тому, щоб не було все дуже громістке і потім важко було щось знайти. І так само, оскільки цей спекранер постійно буде потрібно змінювати, додавати щось нове, коли ми додаємо нові тести, то це теж треба брати до уваги, коли ми організовуємо в файловій системі. Тепер стосовно того, що дає нам сам фреймворк Jasmine, як ми можемо погрупувати наші тести. Кожен блок коду, тобто наш спек-файл, як я показував, починається з describe слова, який, по суті, описує нашу групу тестів. В даному випадку я вибрав такий приклад, як ніби що ми будемо тестувати наш якийсь там груп GS, який відповідає за різні типи об'єктів, тобто група може містити кілька видів типів об'єктів. І також, що дуже корисно, що нам дозволяє Jasmine зробити, це додавати підгрупи. Тобто, ми можемо прямо в одному describe зробити ще один. Вона буде містити тільки тести, які необхідні нам, щоб покрити, наприклад, як в цьому випадку, групу, в якої об'єкти одного типу, і тут будуть всі ці тести. Далі можна створити ще одну групу, і тести так само можна писати прямо і в найвищому рівні блоку describe. Це теж такий дуже зручний спосіб, який дозволяє нам глянути, структуризувати наші тести. Я ще раз на секунду запущу, щоб це проілюструвати, наш стандартний зіпник, на який ми дивились тільки що,
щоб тут було зрозуміло. В даному випадку player це цей найвищий рівень describe. І тут теж створюється підгрупа. Наступний крок в нас це написання тестів. Оскільки ми знаємо, як наші тести обгортати в блоки describe, сам кожен тест або спек визначається таким ключовим словом, тобто функцією, як it. І вона, ця функція приймає два параметри. Перша це стрічка, яка очікує від нас опису, що власне очікується. І сама функція, де виконується, власне, наш тест. Тут range мало бути, а я зробив помилку. Отже, і теж, крім слова it, крім функції it, ми також можемо використовувати before each, before all і after all. Це теж такі функції, які, в принципі, можуть бути знайомі з інших мов і тестінг-фреймворків, які дозволяють робити певні дії перед кожним тестом або один раз перед всіма тестами, і так само після тесту почистити все, що ми там змінили, якщо це потрібно, і так само після всіх тестів це зробити в межах одного спеку. От. Також можна сам тест всередині блоку it відразу зафейлити, додавши таку функцію, написавши таку функцію, як fail, ну і саме власне з причиною. Тепер стосовно самого контенту блоку it. Тобто ми створюємо спочатку setup, ну, тобто Range робимо, потім діємо над нашим кодом, виконуємо якусь функцію нашого коду, яку ми хочемо пізніше перевірити, чи правильно виконалась, і як ми перевіряємо наші результати. Тобто, JSMe нам надає перелік стандартних, як це в JSMe називається, матчерів, які дають нам можливість порівняти наше значення expected і те, яке в actual value. Тобто можемо глянути на кілька наших мечерів. Є і expect instance to be, який перевіряє по суті, чи сам instance той самий. Тобто, якщо докладніше в код подивитися, то це з цими трьома дорівнює перевірка йде. To be defined, це чи він не є undefined. To be true, to be false, це, ну, відповідно, чи можуть ці наші значення конвертуватись в true або false, і відповідно, яке це значення отримується. Але воно, наприклад, тобі true і тобі false теж працює таким чином, що воно конвертує перевірку. Тобто йде не instance перевірка через три дорівнює, як в першому випадку, а через подвійне. Ну і тут ще більший перелік, тобі null, тобі undefined, to contain. Це, наприклад, перевіряємо, чи в нашому масиві є такий member. І також можна це застосовувати до стрічки. Так. To equal це старається перевірити, чи об'єкти схожі, але вже не повністю як за інстансом. Очікувати також можна і exception, який буде викинутий нашим методом, якщо це нам потрібно. А також regex перевіряти. Великою теж перевагою в Jasmine є те, що ми можемо до кожного метчера застосувати нот,
тобто його зробити негативним. І якщо ми очікуємо, що наш інстанс не є якимось іншим інстансом, то це можна дуже класно застосувати, і відповідно наш код стає читабельним і прозорим. Також в нас є можливість додавати свої мечери. Наприклад, якщо нам для нашого об'єкта є якась дуже необхідна перевірка, яку ми часто застосовуємо, ми можемо створити свій мечер, який буде використовуватись в такому ж дусі, як і оці всі, які ми тільки що розглядали. Що теж є дуже корисним і зручним, і воно не вимагає багато коду, щоб його створити. Тут є маленький приклад того, як цей мечер додається в нашому before each методі. Як ми вже дивились, before each саме виконується перед кожним тестом. Ми собі додаємо новий мечер. Тут, наприклад, як приклад, використано to be number, і воно перевіряє, чи дотримується ця наша JavaScript-ова функція. От. Це така можливість написання тесту. Тут я б хотів зараз написати швидко маленький тест, щоб всім продемонструвати. Отже, у нас є ця папочка spec, де ми зберігаємо всі тести. І можна написати перевірку для нашого string builder. Можемо подивитись, як всіх інших воно виконується. Добре, наприклад, перевірити у нас буде, наприклад, метод add, який буде просто додавати дві стрічки. Писати собі for each, ой, before each, і власне тут визначити наш string builder. Ми не знаємо, що таке string builder, тому що ми його не написали. Так.
Зараз ми будемо просто додамо наші дві стрічки, які результатом у нас буде А1 плюс А2. Отже. А тут ми StreamBuilder. Наш оцей. Використаємо функцію. Не знаю. І тепер ми зможемо, як ми дивились на нашому слайді, очікувати, і що нас equal string буде нашим очікуваним результатом. Тобто ми очікуємо, що наш так, треба результат отримати. Що наш результат to be equal і в нашому випадку це буде AB. Так. Нам достатньо тут буде. Це є спеціальна, по суті, майже копія нашого спекранера демо, де я зареференчу наш скріпт Builder Spec, String Builder Spec, який, по суті, має там з'явитись. Тепер глянемо на нього в браузері. Так, я щось синтаксично помилився. Просто to equal. Так, це не той. У нас спекрана нема. String builder should be able to concatenate two strings. І тест виконується. Ось, по суті, так просто створюються тести. Тепер йдемо далі. Можливість їх запускати. Тобто один спосіб запускати ми вже тільки що переглянули, і це є цей out of the box, який нам дає сам JavaScript Framework. Він досить очевидний і простий, для цього нам потрібно просто запустити його в нашому браузері цей HTML файл, і ми побачимо всі результати. Тобто не потрібно жодних тулів чи ще щось окремих. Але, типу, якщо ми хочемо запускати наші тести прямо в нашому IDE, в якому ми розробляємо, то там можна використовувати різні ранери. Найпопулярнішими є Хуцпа, Карма, ну і по суті ReSharper теж нам дозволяє запускати тести, і це досить просто конфігуриться. Я зараз покажу, для Хуцпа є такий по суті екстеншн для Visual Studio, який ми можемо завантажити на сайті. Ось він є завантажений, я його вже встановив собі для Visual Studio. І він дає можливість з нейтивного тест експлорера, який є в Visual Studio, запускати наші тести. Тут зараз тест експлорер думає, шукає ці наші тести. От в нашому проєкті є от стільки тестів, ми по суті можемо запустити всі. З такими тест-ранерами є певні свої особливості, тому що вони вимагають від нас специфічного синтаксису. Власне, коли ми створюємо наші спек-файли.
Отже, для цього стандартного, так як ми бачили, коли роззіпували, ми бачили, що він починається прямо з Describe. Для того, щоб наші всякі плагіни і ранери тестів для нашого IDE працювали, використовуються такі комент анотації, в яких ми вказуємо, власне, який файл референсити. Дуже зручно, бо це все підсвічується. Якщо ми користуємося особливо шерпером чи ще чимось іншим, можна запускати. Також інший спосіб з кармою, в принципі, досить все аналогічно, але там потрібно з нею інсталювати. Інсталяцією займатися трохи довго, тому що і Node.js потрібно і наконфігурити правильно через karma.config.js файлик. А також є можливість запускати в нашому улюбленому ReSharper. Як ми бачимо, ReSharper тут підсвічує. В нього є така секція в налаштуваннях, яка називається JavaScript тести. Ми тут можемо дозволити support key unit і jasmine тестів. Також це можна зробити таким чином, щоб ці тести виконувалися або в браузері, або в Phantom.js. І який Phantom.js це по суті headless браузер, який має можливість запускати ці наші тести. В ReSharper це от такими штучками підсвічується. Ми запускаємо і з'являється наш Unit Test Explorer. І тут, в принципі, видно результати тестів в такому форматі. Тут, якщо якісь там помилки чи ще щось, воно в нашій цій секції з'явиться. Щось з цим одним тестом в мене не так. Ну, але загалом це все зрозуміло. От ми ж маємо ще одну секцію, де ми можемо подивитись на використання різних матчерів. Тут перевірка на null, на true або false. І на те, що наш тест своє error. І отут він успішно виконався. Отже, це є такі засоби тестів. Також під час запуску тестів, якщо ми хочемо тест пропустити, ну, атрибутів у нас JavaScript немає таких, як би ми хотіли, але є можливість, що під час виконання тестів наші тести не запускались. От, наприклад, у нас тут є один тест. Це той, що ми написали String Builder Test. Ми можемо дописати просто X до it або до блоку describe. І по суті цей тест показується як pending. Всі тести, які ми пропускаємо, показуються як pending. Так само можна це, як я і сказав, застосувати це до блоку describe. Тоді ці тести пропускаються. От. Це, власне, є такі способи Тепер стосовно того, чи тестувати і як тестувати, власне, DOM-залежний client-side script, який маніпулює нашим DOM. Загалом це покривати сам наш UI, так як він виглядає такими тестами, це погана практика. Тому що в такому випадку маленька зміна нашого UI, типу ми змінили якийсь CSS-стиль чи ще щось, нам може поламати всі ці тести, але по суті це є наш очікуваний результат, і відповідно втрачається сенс тестів, тому що тести ми б мали змінювати якомога менше, крім випадку зміни requirement'ів. Корисно, в принципі, застосовувати тестування DOM-маніпуляції. Тобто, коли ми очікуємо, що наш код якимось чином повинен змінити DOM.
тобто додати якийсь окремий елемент або забрати його. Але в цьому випадку потрібно набагато інтенсивніше користуватись нашими before each і after each функціями, які дають, в принципі, можливість підготуватись до кожного тесту, тобто додати те, що ми бажаємо в наш те, що ми бажаємо в наш DOM, тому що, як ви бачили, по дефолту наш SpecRunner, коли запускається, тут вже в мене є, давайте ще раз глянемо на це, що ми завантажували. Взагалі, без кіла наша сторінка. Отже, ми повинні підготувати перед кожним тестом, але, типу, саму розмітку є кілька способів, як її визначити. Один з це додати її в SpecRunner саме в тіло. Найкраще це, якщо вже туди додавати, найкраще це робити в вигляді якихось темплейтів, які можна потім змінити під кожен тест, тому що щоб уникнути одинакових ID-шок і непотрібного використання. Але найкращий спосіб це насправді не писати прямо в цьому тілі, а на своїх before each додавати те, що ми хочемо на початок. Особливо є такий один плагін від jQuery Jasmine, який дозволяє це дуже корисно робити. На наступному слайді ми на це подивимось. І при тестуванні самого дому маніпуляції нашого дому все рівно залишається сенс в автотест-кейсах, які написані на веб-драйвері для того, щоб перевірити поведінку. Тобто треба зберігати такий common sense в розділенні наших тестів. Тепер я б хотів, власне, показати такий один тест. Зараз я його зареференчу для демо цілий на нашій SpecRunner сторінці. Хоча в чому полягає? Сам наш сайт, як ми бачили, виглядає таким чином. І в нього є така кнопка Add One More Point. Так, ось і є Point Controller, який, в принципі, тут багато захардкоджено, але для цілої демо це достатньо. При натисканні кнопки в нас, власне, виконується Add Point, який додає ще один елемент до нашого списку. Нажимаючи отак, з'являється ще один, отак ще один, ну і так, у мене є там 4 чи 5. Тобто на початку сторінка завжди є з одним. Тепер, щоб це протестувати, нам відповідно потрібно, щоб наше... оскільки ми тут додаємо розмітку, тобто змінюємо наш дом, ще можна глянути, як виглядає саме ця секція в нашій HTML-розмітці. Ось вона є, це div елемент, в якому є наш цей список з одним елементом. І відповідно ми додаємо другий і наступний, і так далі. І щоб протестувати цю маніпуляцію, ми не тестуємо на цьому ж, на цій же ж розмітці, яка присутня в нашому production HTML. Ми створюємо демо собі, наприклад, отут частинку такої розмітки, яка в принципі з цим співпадає, тобто такий виходить в нас замінник нашої розмітки, з яким ми можемо маніпулювати. Але, як я казав, набагато краще це робити в before each методі і дописувати туди створення власне розмітки, щоб не збільшувати наш SpecRunner файл. І власне, що цей наш тест перевіряє, що у нас Point Controller, якщо додав ще
Ще один point з індексом другим додає, що у нас останній point індекс дорівнює 2. А також, що в нас кількість по суті елементів стає одиничкою. На початку, як ми бачили з Packrunner Demo, на початку тесту цей у нас список пустий, тобто у нас тут немає LE-елементів. Отже, ми запускаємо наш тест. І все стає успішно. Щоб перевірити, чи воно дійсно працює. Ми, якщо тут подумати, ми очікуємо, наприклад, на цей CSS-селектор відповідає, власне, нашому шляху до наших елементів в розмітці. Я тут змінив на двійку. Тепер глянемо, чи воно ще раз буде виконуватись. І тут у нас є написано, що у нас очікуваний результат не співпадає зі справжнім. Отже, таким чином можна, в принципі, покривати маніпуляцію дому тестами. Те, що я згадував, є така додаткова бібліотека JasminJ Query. Вона дає кілька таких досить зручних функцій. Перша область це в нас додаткові матчери для того, щоб працювати з jQuery фреймворком. Тобто, наприклад, от такий зручний, щоб перевірити, що в нас чекбок чекнувся після там наших змін, чи в нас елемент пустий, чи в нас ми очікуємо, що наш івент виконався. Теж це дуже зручно. А також такі функції, як підгрузка власне цілого файлику HTML в наш DOM. Тобто ми на Before Each можемо зробити load fixtures і завантажити наш тестовий тестову розмітку для нашого тесту в наш DOM, який власне присутній в нашому тест-раннері. І тепер про асинхронні тести. Асинхронні тести в нас бувають буває потреба в асинхронних тестах, і вона виникає при тому, коли в нас якісь залучені UI-ефекти в нашому коді. Тобто, наприклад, якщо ми використовуємо jQuery і там якийсь фейдаут на 2 секунди, щоб елемент зникав довго, чи щось в такому стилі. Якщо ми користуємось функціями set timeout, set interval, а також при Ajax колах. Ну, взагалі, типу, коли в нас відбуваються будь-які Ajax коли, саме протестувати, зробити такий специфічний інтеграційний тест, це занадто ресурсоємка робота, і бажано було б звернення до якихось сервісів виносити в окремі об'єкти, які за це будуть відповідальні, а під час тестування заміняти ці об'єкти на свої за допомогою спаїв, які ми там розглянемо пізніше. Отже, щоб мати можливість асинхронно тестувати, нам Jasmine надає такі додаткові штуки в нашій Before Each і After Each, як done функція. Це callback, по суті, який виконується, а також в методі it, яка done функція виконується тоді, коли ми, по суті, її для себе визначимо. Також тут є ще один параметр, насправді, в цих всіх функціях, і він є завжди по дефолту дорівнює 5000, це в мілісекундах тайм-аут. Тобто, якщо ми не хочемо чекати більше ніж там, не знаю, секунду для нашого тесту, коли він виконує всякі маніпуляції,
то можна корисно обмежити її таким чином, але в такому випадку, коли цей тайм-аут вийде, то наш тест фейлонеться з нашим в нашому ранері. Також є можливість визначити взагалі дефолтне значення, дефолтне глобальне значення, і воно, по суті, буде діяти для всіх наших елементів. Ще одна така корисна дуже штука, це те, що ми можемо в наших асинхронних тестах підганяти наш годинник. Якщо в нас є якийсь код, який залежний від часу, то ми зробили наш цей фейдаут, щоб він тривав там 2 секунди, то використовуючи Jasmine Clock, ми можемо цей час, в суті, повністю маніпулювати. Також ми можемо змінювати теперішній час на початку тесту, коли нам це потрібно. І теж при потребах, коли ми там очікуємо на якийсь час, його змінити. Це дуже корисно при тестах з логікою, якісь для перевірки всяких там, не знаю, наприклад, скедюлерів, коли ми якісь маємо код відповідальний за те, щоб в користувача була можливість зробити якийсь скедулер для нього. Такі штуки стають дуже зручними. Тепер стосовно самого мокінгу і саме як називається в Jasmine, це Spice або Spy просто, якщо в нині. Тобто, яка в нас причина, щоб застосовувати моки? Це ізоляція, і коли в нас є якась складна компонента, а ми тестуємо свою одну компоненту, яка використовує цю складну компоненту, то щоб вона нам не потрібно тестувати те, як працює ця комплексна компонента, тому що вона, скоріше за все, в ідеальному світі покрита теж тестами. І, власне, було б добре протестувати цей код, який тільки нас цікавить, і відповідно теж це спрощує нам тестування свого коду, бо не потрібно дуже багато витрачати часу на конфігурацію інших компонент, які в нас використовуються, але які ми по суті не повинні тестувати в такому вигляді. Використовується часто термін це як підвид наших моків, це спай. Тобто тут наводиться приклад того, що таке взагалі спай. Тобто ми шпигуємо за тим, як виконується наша функція. Глянувши на цю функцію, ми бачимо, що вона приймає іншу функцію, вона її викликає. Але теж ми бачимо, що виконує якусь свою дію. Тобто вона може прослідкувати, чи ця функція виконалась, чи ні, і типу щось зробити перед цим. Саме тому це все називається спай. Це маленький приклад того, як спай працює і як його можна самому зімплементувати. Ну, це в найпростішому вигляді. Сам Jasmine додає нам теж можливість. І я хотів показати такий маленький приклад. Так. Власне, визначимо собі функцію. Я покажу це в консолі, щоб воно було все швидко. Визначимо собі нашу цю функцію spy. Також додаємо якусь функцію me, за якою ми будемо шпигувати. Отже, створимо наш об'єкт. А от, власне, в тестах, коли ми будемо шпигувати за тими функціями, то ми будемо використовувати щось в такому стилі. Тобто ми будемо слідкувати за цією функцією me. В суті, якщо в неї там будуть якісь методи, вони в нас будуть доступні. Отже, в нас з'являється зміна, і можемо глянути. Якщо ви бачите, я тут додав alert
при самому виконанні функції мії і при виконанні і під час самого шпигування за цією функцією. Отже, ми виконуємо нашу цю функцію. У нас з'являється спочатку hello, тобто сама частина функції нашої, тобто виконується оця частина коду, і потім саме місце, де в нас йде шпигування за об'єктом. Тут ми можемо багато речей, тобто дописати якийсь каунтер, скільки разів наш метод виконався, або щось в такому стилі. Відповідно, от такі функції потім передаються як всередину інших об'єктів, які тестуються, і таким чином ми в кінці тесту можемо перевірити, оскільки в нас очікуваний результат був, що в нас мало щось звернутися до сервіса, ми тут можемо взагалі, наприклад, не виконувати цю функцію, а за фейк якийсь зробити, нібито вона виконалась. І побачимо, що наш очікуваний результат, щоб вона звернулася до цієї функції, відбувся. Це єдине, за що ми переживаємо, а сам цей об'єкт і клас може бути перевіреним окремими тестами для нього. Отже, ці всі Jasmine штуки називаються spy, тобто цей попередній приклад, який я показав, це був суто кастомний такий маленький видозміна цього. А сам Jasmine нам дозволяє створювати власні спаї і відповідно працювати з ними. Тобто, наприклад, ми можемо створити свій власний спай, вказавши будь-яку змінну ім'я і очікувати, що він виконався. Це один з варіантів. Spy on, це ми можемо слідкувати за цілим об'єктом і за його методом, тобто дивитися, чи він виконався. Ця штука є як глобальна функція, і можна після цього в наших експектах перевіряти, що вона не так трошки. Ця функція, після неї можна дописувати, що вона нам повертає щось. Тобто, якщо ми очікуємо, що в нашому методі виконає, в нашому об'єкті виконається якийсь метод, то і ми очікуємо, що він там має двійку повернути для нашого тесту. Ми це робимо, enter return true пишемо, і власне вона буде повертати двійку. Можливість call fake, тобто, щоб коли ця штука виконується, коли цей метод буде виконуватись в нашій компоненті, яку ми тестуємо, щоб виконався фейковий call до функції, яку ми передамо. Або все ж таки виконати його, але в принципі за ним шпигувати, так як ми робили в нашому випадку, і там можна порахувати кількість викликів і так далі. Або теж зробити так, щоб наш метод, який ми вкажемо SpyOn, викидав exception, який ми теж вкажемо. Отже, ще є можливість створити саме spy object, який буде мати property, якими ми можемо користуватись. І про самі мечери. Типу, коли в нас йде перевірка виконання наших функцій, власне, цих моків і використання моків в них, ми хочемо впевнитися, що, як ми вже згадували, що функція виконалась, або виконалась певну кількість разів, або не виконалась. І для цього в нас є от такі мечери: to have been called, not to have been called. Ми також бачили на попередніх слайдах, що jQuery плагін теж додає можливість перевірити, що якийсь івент виконався. Можна уточнити, що в нас to have been called with, і передати параметр. Тобто ми очікуємо, що наша функція виконалася специфічними параметрами. Якщо в нас тут, наприклад, буде одиничка, а воно виконалось двійкою, воно не підійде і скаже, що наша функція не виконалася. Також там порахувати можна, чи взагалі були якісь виклики, чи їхню кількість. Саме оцей calls reset ресетує нашу
наш об'єкт шпигун, яка вказує, що в нас більше не буде, що в нас обнуляється лічильник, і ми будемо з нуля слідкувати за нашим об'єктом. Також можна перевірити, чи цей об'єкт є шпигуном, якщо це нам в тесті потрібно, тобто, можливо, чи він там часом не перевизначився під час виконання. І остання штука, яку я хотів вам показати, це те, що в нас є можливість зінтегрувати наші результати в нашій Continuous Integration системі. Для прикладу, у мене на проєкті це в TeamCity. Як це робиться? Загалом це просто додається ще один крок в Continuous Integration і використовується один з якихось тест-раннерів, який по суті буде виконувати наш код. Для специфічно для TeamCity, тобто він ще повинен отримувати в правильному форматі результати тестів, і TeamCity їх відобразить в цьому звичному вигляді, там тести прийшли чи тести впали. Самі ранери використовувати, тобто є ті самі всі, які ми вже бачили при власному використанні Visual Studio, тобто всі вони можуть бути також застосовані в консольному режимі і зроблені як окремий крок на TeamCity. Це маленький типу скріншот з такого тестового проекту, в якому це було застосовано. Тобто ми, наприклад, маємо нашу Jasmine демо шлях. У нас Хуцпах використовується консольна аплікуха, їй передається параметр до конфігураційного файлу в JSON форматі. Саме як конфігурити, ми там зараз глянемо, як він виглядає, але ну, в принципі більше деталей можна на кожному тест-ранері, вони різні, і можна глянути в них на сайті, як це робиться. Тобто ми додаємо один крок, у нас є там 7 кроків, ми додаємо свій крок, який називається, буде п'ятим і буде ранити наші JavaScript-тести. Ми вказуємо, які інпапці виконувати з параметрами аплікуху ми вказуємо, і по суті це все. Якщо ми правильно все законфігурили, в нас там буде результат, що тести виконались успішно чи ні. Саме для того, щоб TeamCity розуміло наші результати, потрібно в наш спекранер HTML, який ми всі пам'ятаємо, додати ще такий один плагін, який є Jasmine TeamCity Reporter, який по суті ці всі результати перетворює в формат необхідний для TeamCity, і відповідно ці результати будуть використовуватись TeamCity. А це приклад маленький, як JSON файл для нашого раннера використовується, які там є сетінги. Ну там насправді ще всього багато більше може бути, можливості тайм-ауту задати, код каверидж і так далі. Отже, по суті, це все, що я хотів розказати. Ми тут пройшлись по BDD на хай-левелі, розглянули, як можна засетапити Jasmine, створили кілька тестів, запустили їх, обговорили тестування DOM-залежних скриптів, можливості, як працювати з кодом, який виконується довго, і пришвидшувати його за допомогою моків нашого часу і годинника JavaScript-ового, які доступні в Jasmine. Розглянули, як створювати спаї і типу, як ними користуватися, а також інтеграцію з TeamCity. Це все від мене, і радий буду почути запитання.
Оскільки я так чую, що запитань немає. Можливо, хтось. Якщо немає, тоді дуже дякую всім за увагу. Шкода, що я вас всіх не бачив, коли це розказував. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі на веб-ком'юніті. Спасибо большое. Спасибо. Все, всім па-па.